Хмельницька обласна дитяча бібліотека імені Тараса Шевченка бере участь у всеукраїнській програмі Українського культурного фонду «Діти культури», розповідає завідувачка відділу мистецтв Наталя Мальченко. Каже, розпочали реалізовувати проєкт «Мистецький скарб Подільського краю». Він передбачає проходження курсу, творчого курсу. Він набере оберців в 2021 році, якщо ми пройдемо далі. Цей курс дасть можливість розширити свої знання з історії рідного краю, дізнатися про такий гарний розпис, як Подільський, тому що він тільки набирає оберців. На майстер-клас з подільського розпису завітали учні навчально-виховного об'єднання номер 5. Вероніка Смагач прийшла з однокласниками на урок. Каже, любить малювати. Я дуже люблю малювати, і це дуже цікаво. Навчити чомусь новому. Цікавлюсь всякими українськими вишивками. Не вишиваю, а вишиванок маю багато. Навчати дітей мистецтва подільського розпису приїхала мисткиня з Дунаєвець Оксана Цимбалюк. Розповідає, люди цікавляться цим мистецтвом і навчитися йому неважко. Особливість подільського розпису, що він дуже тоненький і витончений, дуже ніжний такий. Квітки – це, як я кажу, це саме головне в цьому розписі – квітки, тому що птахів і тварин практично не малювалося. Кожна господиня хотіла намалювати свою хату, прикрасити. Господиня, що вона мала? Колір буряка. Ось такий він мав бути темніший. Колір глини, колір трави, колір чорний від бузини. Все, що вона мала під рукою, тим вона і малювала. Тимофій Коробков каже, дізнався про майстер-клас у школі. З розповіді про подільський розпис запам'ятав наступне. Воно тільки набирає обороти, що воно дуже давно було і не було чим малювати, то вони брали овочі чи фрукти і цим малювали. Розповіла нам це вчителька, що ми підемо в бібліотеку малювати такі візерунки. І мені дуже цікаво було подивитися, як це буде. У проєкті зможуть взяти участь діти з шкіл міста, користувачі бібліотеки. Планують залучати дітей з вадами слуху та зору. Головне – підтримка громади, каже завідувачка відділу мистецтв бібліотеки Наталя Мальченко. Проходження цього курсу має бути 15 занять. Тобто приблизно це півтора місяця. У нас буде план, діти будуть поетапно вивчати, майстриня буде знайомити з історією подільського розпису. Тобто діти потім будуть поетапно вчитися візерункам, які кольори використовуються. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.